Пам'ятнику першим підприємцям перебудови виповнилося 5 років. Ініціатором його встановлення в Слов'янську став голова Асоціації підприємців «Ділове сприяння» Олександр Шуткевич. Когда мы обсуждали, каким он будет, было очень много вариантов. И женщина это была, и мужчина, и в сидячем положении, и вот в таком в движении, в динамике. Но остановились на этом. Обсуждали очень, очень много. Был живой интерес, у меня было желание это сделать, я хотел этого. Вот идея, мы обсуждали в коллективе в основном. Это чисто наша идея, моя, в частности, раскол постамента вот этот. Это у меня просто спонтанно возникла идея. Вот этот вот нависающий ботинок, что он идет, ну и как бы в неизведанное. Что будет дальше, никто не знает. 90-ті роки війшли в історію як початок розвитку підприємництва. Саме тоді з'явилися перші бізнесмени, люди різних спеціальностей, які почали займатися підприємницькою діяльністю. Відкриття пам'ятника 5 років тому пройшло гучно. Тоді біля нього зібралося чимало людей, в тому числі Олександра Кужель, людина, яка стояла у витоків підприємництва. Цей пам'ятник – збірний образ всіх бізнесменів-початківців. Зі слів Олександра Шуткевича, його розробка і втілення в життя – спільний проект. Його і скульпторів творчої майстерні «Візантія». Получили свідчення на власність інтелектуальну цього пам'ятника, що він встановлений в Слов'янську, де іменно. Так що ми були перші. Тепер, як і 5 років тому, Олександр Шуткевич не шкодує про те, що пам'ятник виглядає саме так. Кравчучка, сумка, мобільний телефон і диплом про вищу освіту – всі необхідні атрибути на місці. Цей пам'ятник має гідне облаштування. Площа Ярмарична біля центрального ринку активно облагороджується. Вже зроблені дві зупинки, навколо посаджені дерева. Пам'ятник користується популярністю у слов'янців. Його лівий чобіт затертий до блиску. Згідно легенди, саме він гарантує вдачу і фінансовий успіх. Треба його лише потерти.